5 повітів замість 20 районів. У Черкасах представили варіант нового поділу області. Як може змінитись карта Черкащини, які критерії створення укрупнених районів і як це вплине на мешканців області, говорили під час тематичних брифінгу та круглого столу. Поговоримо про це і ми в ефірі «ЮА Черкаси». Тема дня стартує на ваших екранах. Вітаю глядачів Суспільного. В студії працює Ірина Куйбіда, представляю гостей нашої студії. Це Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Доброго вечора. Та Олена Кулик, регіональна консультантка з юридичних питань Асоціації міст України в Черкаській області. Пане Олена, вітаю вас. Добрий вечір. Отже, пропоную розпочати нашу розмову із відеофрагменту. Наші кореспонденти були сьогодні на брифінгу і про той проєкт, який ви сьогодні представляли, розповідала Маргарита Трипольська. Вона голова правління ГО «Незалежний центр правових досліджень та ініціатив», регіональна координаторка проєкту та регіональна консультантка з юридичних питань Асоціації міст України. Отже, дивимось відео, потім все в деталях обговорюємо. Наш проект, він спрямований на саме аналіз, обговорення і саме формування оптимальної пропозиції щодо формування адміністративно-територіальних одиниць субрегіонального рівня. Якщо дивитися на картину по Україні в цілому, то є області, де позиції міністерства і позиції експертного середовища збігаються, так, щодо саме кількості таких районів, їх адміністративних центрів. Наприклад, у нас відбувався захід у місті Миколаєві, і там і як пропозиція міністерства, так і пропозиція експертного середовища, зокрема Ігоря Борисовича, наша пропозиція, вона збігалася щодо того, що в Миколаївській області має бути утворено 4 повіти. Так, що стосується Черкаської області, то тут ситуація є трохи складнішою, тому що саме міністерство пропонує на сьогоднішній день утворити в Черкаській області 4 таких нових райони. Це Черкаський район, Уманський район, Звенигородський район та Золотоніський район. Ви можете це побачити на презентації. Що стосується експертної пропозиції Ігоря Борисовича Калюшка, то пропонується утворити 5 нових повіти в Черкаській області. Це Золотоніський, Черкаський, Смілянський, Звенигородський та Уманський. Як ви бачите, то в принципі 4 таких перспективні повіти, вони збігаються, майже збігаються з позиції міністерства, і окремим повітам пропонується утворити саме Смілянський повіт. Якщо дивитися на критерії саме до адміністративно-територіальних одиниць субрегіонального рівня, головними серед яких є саме чисельність населення. Саме чисельність населення такого повіту, вона має бути не менше, ніж 150 тисяч осіб, так, і не більше, ніж 800 тисяч осіб, за певними виключеннями, наприклад, якщо входить місто обласного значення, обласний центр, який є сам по собі більше, ніж 800 тисяч. Якщо дивитися з точки зору критеріїв, територіальної доступності, чисельності населення, то пропозиція Ігоря Борисовича, вона цілком відповідає саме цим критеріям. І ми можемо говорити про те, що в Черкаській області цілком може бути утворено не 4, а 5 повіти. Коли ми аналізували всі концепції, всі моделі саме нового субрегіонального рівня Черкаської області, ми побачили, що дійсно саме модель утворення саме не 4, а 5 повітів в Черкаській області є найбільш оптимальною, вона відповідає повністю критеріям. Але ми запропонували деякі зміни щодо тих саме форматів, які були запропоновані попередньо експертами. Ці зміни, вони передбачають, знову ж таки, що буде утворений саме додатково Смілянський район. Він цілком відповідає тим критеріям, які закладені в законопроєкті про засади адміністративно-територіального устрою, європейським критеріям. Єдиний район, який трошки, або повіт, який трошки не дотягує до тих критеріїв, 150 тисяч, це Золотоніський в такому випадку повіт, який буде мати трошки більше, ніж 145 тисяч осіб. Разом з цим хотіли би зауважити, що та пропозиція, яка сформована саме Міністерством розвитку громад та територій, яка передбачає утворення 4 повітів або районів,
В цій пропозиції також такий район є 144 тисячі. Тому ми розуміємо, що дійсно є такий критерій 150 тисяч, але можуть бути невеликі виключення щодо, наприклад, одного такого повіту, який має бути сформований. Отже, панове, почули Маргариту Трипольську загалом про проект. Тепер давайте розберемо все це докладно по пунктах. Отже, пане Ігорю, все-таки 4 райони чи повіти, чи 5? Це суттєва різниця? Ну, почнемо з того, що це питання мало вплине на життя пересічних громадян. Насправді, суть реформи полягає в тому, що всі ті послуги, всі ті функції, які були чи є ще сьогодні в районах, яких в цілому в Україні 490, а в Черкаській області 20, вони всі передаються на рівень громад. Тобто громади в нас укрупнюються, і вони приймають на себе в рамках реформи децентралізації виконання всіх тих функцій по наданню послуг, по обслуговуванню громадян, які були в районах. Таким чином має бути побудоване наше законодавство, що громадянам не потрібно буде їздити в центри нових районів чи повітів. Для чого потрібний новий оцей субрегіональний рівень, який ми називаємо повіт, можна називати новий район, а зараз деякі депутати Верховної Ради запропонували термін округ. На мій погляд, дуже невдалий термін, але, є. Так от, він потрібний лише для того, щоб там розмістити органи виконавчої влади, такі як префект і префектура, яка буде йому допомагати виконувати повноваження, і територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади. Насамперед, різноманітних інспекцій, таких органів, як поліція, наприклад, як податкова служба, тому подібне. От ці органи мають бути розміщені саме на цьому рівні, їх не треба опускати нижче. І, власне, тому, що наші теперішні райони є надмірно подрібнені, вони вже сьогодні не виконують багато функцій, які на них колись покладалися. Наприклад, в Черкаській області вже не 20 управлінь поліції, а тільки 5. Вже не 20 прокуратур місцевих, а тільки 5. І так далі. От, власне, вся проблема в тому, що в попередні роки всі укрупнювали свої територіальні підрозділи, органи, але кожен робив це по-різному. Може, в Черкаській області це менше видно, бо тут все-таки сама географія якось так вимальовує ці центри. А в деяких областях це повний хаос. Ніхто не знає, де яка структура знаходиться, і це дуже неефективно і незручно. Реформа... Все-таки, чому виникла дискусія 4 чи 5? В чому принципова різниця? А тут уже починається дискусія з приводу того, що краще. Тобто, є аргументи в користь 4, наприклад, це аргументи такі, як в крупних центрах, в крупних містах є більше кадрів, готових зайняти посади в тій же префектурі, наприклад. І тому в нас взагалі в країні кадровий голод, і тому, скажімо так, дай Боже, щоб нам знайти підготовлених кадрів на 4 райони. Але є інший аргумент. Так, сьогодні буде проблема з кадрами, але ми ж робимо це на далеку перспективу. Якщо в перспективі у нас буде 5 районів, то значить буде 5 точок зростання, точок, скажімо так, адміністративної, політичної і всякої іншої активності. Якщо буде 4, то буде 4. А дехто каже навіть про 3, то буде тільки 3. Відповідно, от мій підхід полягає в тому, що якщо інші параметри, насамперед чисельність населення, транспортні комунікації дозволяють зробити 5, то краще зробити 5, тому що це дає більшу таку поліваріантність для майбутнього розвитку.
Хтось більше готовий сьогодні, звичайно, як там Черкаси чи Умань, хтось менше готовий. Але коли це буде районним центром чи повітовим центром, то поступово вони будуть дотягуватися до рівня інших більш розвинутих міст. І це загалом буде означати зростання для цієї території. Пані Олено, доєднайтесь до нашої розмови. Вашу думку хочеться почути. Все-таки ви що прогнозуєте у перспективі? Справа в тому, що я хочу доповнити Ігоря Борисовича з приводу 4 і 5 районів. Є методика, яка розроблена Кабінетом міністрів і затверджена щодо формування районного поділу, або ж, як ми зараз говоримо в простонароді, укрупнення районів, яка передбачає відстань 30-кілометрову від обласного центру. От і що стосується Сміли. Нібито Сміла знаходиться в нормальному, прекрасному місці. Нібито вона на перетині тих районів, які можна було б до них доєднати. Це і Кам'янський район, це і Шполянський район, це і Городищенський, і, можливо, і Корсунський район, який на одній трасі стоїть паралельно із Городищенським районом. Але ж оця відстань, яка сьогодні існує між Смілою і Черкасами, це 25-кілометрова зона, яка не підпадає під ту методику, яка сьогодні затверджена. І, напевно, сьогодні Кабінет міністрів, міністерство відповідне, яке займалося проєктуванням адміністративно-територіального устрою, і обласна державна адміністрація підтримують позицію, виходячи із цих нормативів 30-кілометрової зони. В інших областях чи є такі історії? От, власне, з цього приводу я хочу сказати, що так, дійсно, методика є, методика говорить про 30-кілометрову віддаленість центрів районів один від одного. Але, по-перше, за самими пропозиціями Міністерства регіонального розвитку, в інших областях ця методика порушується. По-друге, ця методика, вона є просто методикою, вона не є нормативно-правовим актом. Вона дійсно потрібна, слушна, з неї треба починати розгляд цього питання. Але далі, знаєте, суспільство не можна звести до математичних формул. Це тільки в математиці. 2 плюс 2 завжди 4. А в суспільстві, в одній області, це може бути один результат при тих самих умовах, а в іншій області зовсім інший результат при тих самих, наприклад, там, правилах встановлених. І тому тут треба бути трошки гнучкішим, на моє переконання. Треба дивитися, якщо є потенціал, є територія достатньо компактна, є місто, яке може виконувати функції обласного, перепрошую, повітового центру, то краще зробити такий повіт, хай він має шанс на розвиток. Це дає додаткові робочі місця на цю територію. Там будуть відповідні структурні підрозділи територіальних органів. Не треба все пробувати сконцентрувати тільки в найбільших містах. Середні міста також повинні мати певний адміністративний потенціал і мати за рахунок цього потенціал для розвитку. Давайте тоді конкретно про ці пункти поговоримо. Якщо так на пальцях розібрати 1, 2, 3, то окрім 30-кілометрової віддаленості, на що ще потрібно зважати? На кількість населення, на інфраструктуру, що для прикладу ще? В першу чергу параметри встановлюються по чисельності населення. Повіт не повинен бути менше, ніж 150 тисяч населення. Дійсно, в сюжеті Маргарита Трипольська говорила про Золотоніський перспективний повіт, в якому 144-145 приблизно тисяч населення. Але тут особливістю є географія. Тобто це територія лівого берега Дніпра, відмежована від решти території області не лише Дніпром, а цілим водосховищем. І тому, власне, тут є ця специфіка. На інших територіях я вважаю, що принцип 150 тисяч є абсолютно необхідний і не можна опускатися нижче цієї чисельності. І тому ми бачимо, що на решті території виходить або найбільше це 4, тобто Золотоніський 1, і на правому березі Дніпра в Черкаській області можна зробити ще 4 повіти, виходячи з цього критерію. Не можна зробити більше, просто не виходить.
І от з цього треба виходити. А далі вже дивитися, як зручніше, як буде більше сприйматися громадянами. Хоча, ще раз наголошую, громадяни не будуть їздити в ці центри за якимись послугами. Але все-таки думку громадян, чи будуть питати, чи виключно експертна тут думка, чи людей як поділили, так і поділили, і вони не мають впливу на це рішення? Формально, юридично це рішення буде прийматися, готуватися Кабінетом міністрів і затверджуватися Верховною Радою. Але, власне, весь наш проект, ми, Центр політико-правових реформ, завдяки підтримці британського посольства, об'їхали всю Україну. Ми побували разом з експертами і провели такі круглі столи в кожній області України, саме для того, щоб поговорити про цю ситуацію з мешканцями, з представниками місцевого самоврядування, з представниками районних рад теперішніх, з представниками обласних рад, і обговорити цю ситуацію. Тому що з Києва, дивлячись на карту, от я сам в 2012 році намалював карту майбутніх повітів на всю Україну. Але тепер, об'їжджаючи всі області і говорячи з людьми, я побачив дуже багато речей, яких я тоді не знав і не врахував. Я переконаний, що ці діалоги є абсолютно необхідні, їх треба враховувати. Ну, а як це буде враховано, це вже я не знаю, це вже політики будуть приймати рішення. Ми свої результати доповімо і в міністерство, представимо звіт, і в Верховну Раду. Пані Олена, а ваші враження від спілкування сьогоднішнього, що ви бачите? Ви знаєте, враховуючи те, що ми почали займатися процесом децентралізації з 2015 року, і протягом цього часу до 2019 у нас утворено 59 об'єднаних територіальних громад, то більше всього це болить об'єднаним територіальним громадам, які сьогодні мають або об'єднатися в одну громаду, як пропонується на сьогодні Міністерством регіонального розвитку, на базі 59 утворити у нас в області 37. Ну, це в проєкті, власно кажучи. Сьогодні це є дуже болючим питанням для об'єднаних територіальних громад, тому що деякі з них дуже успішно, незважаючи на кількість їхнього населення, вони дуже успішно розвиваються. Отримуючи самостійність, вони мають як орган місцевого самоврядування вирішувати дуже багато питань для громади, і вони хочуть залишитися самостійними. І тому сьогодні, скажу, у більшості питання міжрегіонального рівня, воно якось не так було гостро, як було питання щодо об'єднаних територіальних громад, які повинні об'єднатися із слабоспроможними об'єднаними територіальними громадами. Але що стосується нашої структури, ми також, як експерти, ці питання вивчали, дивилися, навіть що стосується Золотоніського повіту, планували, нібито розглядали, що долучити туди Ліплявську об'єднану територіальну громаду, яка є частиною Канівського району, але знаходиться на території Лівого берега. Ну, це абсолютно нераціонально для мешканців Ліплявської громади, які за 10 кілометрів від міста Канєва знаходяться, а їздить до Золотоноші, це вже зовсім інша територія, незважаючи на те, що ми сьогодні говоримо і про електронне врядування, от, і нібито позбавлення цих проблемних ситуацій щодо доїзду до адміністративних центрів. І тому, на нашу думку, також все ж таки було раціонально утворити в області не 4 райони, а все ж таки 5 районів. І якось воно було б комуніковано в частині Смілянського району. Але ж чому сьогодні Канівський район, Кам'янський район говорить про те, що вони хочуть бути в Черкаському районі? Корсунь-Шевченківський район говорить також, що вони хочуть бути в Черкаському районі. Чому саме так? Тому що Смілянський район, ви самі знаєте, на сьогодні має дуже депресивний рейтинг і виходять не з адміністративної ситуації, а виходять саме з економічної ситуації. Тому деякі громади і райони, виходячи з таких проблематичних моментів, які на сьогодні має Сміла, не хочуть утворювати з нею спільний район і залишити свої кошти ніби в себе. У нас є записана думка одного з голів ОТГ, голова Мліївської ОТГ Василь Микитенко. Сьогодні був також у вас на брифінгу. Давайте послухаємо, що він думає з цієї ситуації. Просимо режисерів показати відео, будь ласка.
Я хотів би просто, щоб сходили не з кількості районів, а із тої мережі спроможних об'єднаних громад, які станом на сьогодні вже об'єдналися, пройшли певний шлях, виховувалися, як кажуть, у тих труднотах, які були викликані для нас усіх. І от вже розпочинати треба з об'єднання тих спроможних громад, які станом на сьогодні вже є, а не із чіткого такого поділу, район до району, і щоб зробити десь там 5 районів чи 4, різні думки є, але адміністративно-територіальна реформа на часі. Я думаю, що для Городищенського району Звенигородка як центр повіту не зовсім зручна. Через що? Через те, що, по-перше, транспортна мережа, яка станом на сьогодні перебуває в занедбаному стані, тим більше транспортне сполучення є не зовсім хорошим. І ті установи, які повинні надавати в першу чергу соціальні послуги для населення, вони будуть знаходитися задалеко. Якщо брати вже, будемо казати, Городищенський район, він не такий вже й великий, але краще би було б вибирати або Смілянський, або Черкаський район. Отже, ми почули одну з думок, які сьогодні лунали на брифінгу. Пане Ігорі, ви говорили, що результати обговорень ви будете подавати у грудні до Верховної Ради. Тобто, чи будуть все-таки ці результати враховані? Чи Верховна Рада прийматиме як рішення? Які ваші прогнози і настрої? Ми експерти, громадські експерти. Наша задача – провести дослідження, зробити звіт і представити його політикам. Гарантувати, що наші рекомендації будуть враховані, ми, звичайно, не можемо. Ми стараємося, скажімо так, навести максимально можливу кількість аргументів, щоб до нас дослухалися. Але, звичайно, ніяких гарантій немає. Я думаю, що врешті-решт в цій реформі рішення буде прийматися, готуватися в першу чергу Кабінетом міністрів. Маю на увазі, знову ж таки, повіти там, чи округи, чи нові райони. Тому що це адміністративно-територіальний рівень, так званий субрегіональний рівень, який потрібний для уряду. Коли ми говоримо про громади, то до сих пір у нас йде процес добровільного об'єднання, тому що тут ключове значення – зручність для громадян. А от про повіти, коли говоримо, то це зручність для виконавчої влади. І тому логічно, що уряд повинен тут прийняти останнє слово. Я думаю, так бачу по настроях, що якщо в якійсь області є певний консенсус, всі згідні, що має бути там, наприклад, 5 в Запорізькій області, чи там 4 в Миколаївській області, то уряд до цього буде прислухатися. Коли є розбіжності, то уряд буде дивитися, якісь свої аргументи застосовувати, до якої точки зору приставати. Пані Олено, на вашу думку, чим треба все-таки аргументувати? На які аргументи бити? Перш за все, це має бути методика. Якщо методика є і вона затверджена, то дійсно треба до її дослухатися. Але ж, як правильно сказав мій колега, що не треба ставити в окрай угла ті принципи, які сьогодні в методиці. Це не закон, і маніпулювати ситуацією не на користь громади, це не буде на користь ні громаді, ні політикам, які будуть приймати таке рішення. Хочу сказати від імені регіонального відділення Черкаського асоціації міст України, ми, як і наше керівництво, безпосередньо Асоціація міст України, працюємо над сприянням розвитку органів місцевого самоврядування. І тому ми максимально дослухаємося все ж таки до думки органів місцевого самоврядування, щоб це була думка зважена, щоб вона була розумна, прагматична, щоб вони працювали на користь своїх громад. І підтримуємо їх буквально в тих починаннях, які вони сьогодні започаткували на підставі закону про добровільне об'єднання територіальних громад. У нас останні хвилини ефіру. Наостанок все-таки запитаю, чим повіт краще, ніж округ чи район? Якщо говорити про термінологію, то пропозиція нас як експертів, і це, до речі, була спільна позиція і Анатолія Ткачука, і Юрія Ганущака, і моя,
всі ці роки, ми пропонуємо повіт, тому що, по-перше, нам треба змінити назву, недобре залишати район, тому що буде весь час путанина, що ми маємо на увазі, старий район, новий район і так далі. Це перший аргумент. Другий. Чому повіт? Тому що це історична назва. В Україні, на всій території, і на Східній Україні, і на Західній Україні, в різні часи були повіти. І слово повіт використовувалося саме для оцього субрегіонального рівня. Слово округ, яке появилося буквально нещодавно, мені видається дуже невдалим, тому що округ використовується як родове поняття якоїсь просто території і використовується в таких словосполученнях, як виборчий округ, військовий округ, госпітальний округ, освітній округ, прокурорський округ і так далі, і тому подібне. Якщо ми це слово використаємо і для назви адміністративно-територіальної одиниці, знову ж таки буде путанина, хто що коли має на увазі. Тому краще використати інше слово, яке і історично обґрунтоване, і не співпадає ні з старим поділом, ні з іншими поділами. Дуже дякую вам за роз'яснення. Глядачам Суспільного дякую за увагу. Побачимось у темі дня щобудня о 19:20. До зустрічі.